Запоріжжя під вогнем противника. За минулу добу 254 ворожих удари по регіону. Влучення у 7 населених пунктах. Під час чергового обстрілу постраждав житель Новоолександрівської громади. У селі пошкоджені десятки житлових будинків. Зараз люди намагаються якомога швидше залатати побиті хати. Як ліквідовують наслідки обстрілів, дивіться далі. Це одне із сіл Запорізького району. Тут нині ледь не з кожного подвір'я чути гуркіт будівельних інструментів. Місцеві жителі трохи оговтались від вибухів і заходилися латати побиті будинки. Внаслідок обстрілу у хатах повилітали всі шибки та позривало покрівлі. Криші немає, он зять приїхали з дочкою, щось латають, звісно. А тут головне, що нерви трьопків. Це не дай Бог, сиділи якраз чай пили. Я кажу, закриємо двері так, що буде тепліше. От. Ну, в общем, як мене не закрили, мабуть, унесло назви там і потолок трошки, і так, і в спальню двері винесло. А от свого улюбленого кота пенсіонерка не може відшукати й досі. Каже, після обстрілу його ніхто не бачив. Любимий кот десь один, здоровений. От уже хожу, ну, не знаю, мабуть, і в літній кухні облазила везде. Місцеві жителі розповідають, росіяни вдарили по селу близько 7-ї вечора. У цей час люди саме займалися хатніми справами та поралися на подвір'ях. Ми тільки зайшли з огороду, якщо б не зайшли, нас би там положили. І сіді, тільки думаю, віддохнемо, вже старі. І взрив. Окна одразу всіх вилетіли. Ну, і двері повилітали там. Смотрим вже, що сарай, літня кухня, все ж. Вибиті вікна пан Олександр затулив плівкою і вже назбирав з десяток мішків зі сміттям. Втім, у кімнатах чоловік і досі знаходить уламки скла. Внаслідок обстрілу постраждав 63-річний чоловік. Зараз він лікується амбулаторно. У селі побито щонайменше 30 житлових будинків. Масштаби пошкоджень фіксує комісія від сільради. Комісія обстежує постраждалі будинки і надалі составляє акти. Ці акти будуть передаватися в дію для того, щоб люди могли отримати компенсацію за пошкоджені будинки. Мешканцям побитих будинків роздали будматеріали для першочергового ремонту. Люди кажуть, потрібно встигнути затулити вибиті шибки та покрівлі, поки не почався дощ. За фактом обстрілу села відкрито кримінальне провадження. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».